Мотоциклісти з різних куточків країни прибули до Кременчука, аби знову попрощатися зі своїм товаришем та дійсно гарною людиною, відомим кременчуцьким діячем Юрієм Копченко. За словами друзів загиблого, під час своєї останньої та, на жаль, летальної мотоподорожі у Норвегію, він запланував одразу після повернення провести золоту регату. Пам'ять про пана Юрія друзі-мотоциклісти в лавах Асоціації златокрилих вершників України вирішили самостійно організувати регату. Він хотів після повернення з Норвегії зробити златокрилу регату, але його вже нема. І ми вирішили, що ми маємо це зробити. І ми це робимо. Ми його відпускаємо, бо він зробив все для того, щоб в Кременчузі був розвиток вітрильного спорту, для того, щоб люди вірили в те, що життя – це не тільки будні. Юра був дійсно справжнім модератором, справжнім другом і дуже безкорисною, щирою людиною. Всього до заходу долучилися 30 байкерів, які приїхали з різних міст України. В перший день зльоту вони побували у Келеберді, де раніше полюбляли ходити під вітрилами. Потім вони в дружній компанії, переглядаючи слайд-шоу, згадували Юрія Копченка. Ми сьогодні приїхали згадати нашого друга байкера Юру Копченка, який планував цю зустріч завчасно, і ми вирішили, щоб його мрія все-таки збулася, приїхати сьогодні сюди. Це вже не перше наше зібрання на території Кременчука. Ми були і в минулому, і позаминулому році. Також маємо намір зібрати деякі кошти, щоб допомогти нашим Збройним силам України. В Асоціації златокрилих вершників України перш за все оцінують дружбу та товариські взаємовідносини між учасниками. Разом вони не тільки гарно і корисно проводять час, а й завзято збирають кошти для ЗСУ. Створили Асоціацію «Голдвінг Золоті вершники України» і трохи збираємо однодумців, щоб було з ким покатати, зібратися, зробити донати. Ми дуже багато донатами волонтеримо завдяки всім хлопцям, людям, які з'їжджаються на такі заходи. Ми збираємося, щоб об'єднатися для виконання якихось певних справ. Незважаючи на власні справи та завантаженість робочих графіків, друзі Юрія Копченка не пропустили пам'ятний день та разом згадували гарні часи, проведені з ним. 40 днів по Юрію Копченку, ми з ним познайомились в Полтаві теж. Я під'їхав там, з малим їздили відпочивати, і він підійшов, познайомився і підтягнув нас до себе. Важливий день, сьогодні треба було на роботу йти, і раді цього пообіцяли, і треба було приїхати йому на сьогодні. У другий день мотоциклісти зробили невеликий заїзд по Кременчуку та відвідали цікаву екскурсію у парку Миру. Зараз екскурсія. Хлопці, які тут, візюмські хлопці, поїдуть в Ізюм, а залишиться десь мотоциклів 5, будемо купатися, загорати, будемо грати на гітарі, співати пісні, робити все, як любив наш друг. Все, нам це дуже сподобалось. Лишній раз ми подивилися, ми на правильному напрямку йдемо. Я думаю, що це треба розвивати далі, підтримувати. Всі дуже задоволені хлопці. Юрій Копченко запам'ятається усім гарною та життєрадісною людиною, яка дарувала кременчужанам чарівні спогади, влаштовуючи регати на Дніпрі. Завдяки його друзям, які шанують пам'ять Юрія, ми ще зможемо побачити істинну красу на воді. Дар'я Кимець, Валерія Лисенко, Максим Пальчик. Кременчуцькі новини.